Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про те, що Навалдаєн наговорив Путін та які сигнали з цього ми можемо виділити, говоримо з Миколою Давидюком, політологом. Миколо, вітаю вас. Що нового почули в промові Путіна? Чи, власне, нічого? Доброго дня. Я думаю, що промова Путіна на Алтаї – це якраз таки демонстрація того, як можна 20 хвилин виступати і нічого не сказати. Повністю порожня, заїкався, наляканий, видно, що мислення звужується через страх. Дуже багато повторювався про минуле, про там створення України, безпеку України, все решта. Але не було жодного слова про те, що використання ядерної зброї, погрози Заходу, він там 17 разів згадав взагалі слово «Захід», але воно риторику якраз не було. Це говорить про те, що от його ядерна риторика, він піднімає її, намагається залякати, потім, щоб її не використовувати, іде вниз. То от якраз таки зараз це демонстрація з спадаючого тренду в ядерному питанні. Більш того, жоден західний лідер туди не приїхав, жоден серйозний політик туди не приїхав. Тобто це внутрішня тусовка, на яку витратили кілька десятків мільйонів доларів, просто щоб вони поїхали і поговорили, типу, все те, що вони могли насправді зробити в Москві, навіть не виїжджаючи зі своїх кабінетів. А який зміст взагалі тоді був збирати цей народ, готувати цю доповідь, щоб показати, що він живий? Ні, думаю, ніякого не було, але оскільки форум щорічний, це так званий російський Давос, куди вони звозять цих всіх нафталінових полутрупів. От тому насправді треба було продовжувати це робити. Ну і він зараз якраз таки це зробив. От, але повністю порожній, повністю не прокомунікований. Я думаю, що він якраз таки це демонстрація, якраз таки упадку Радянського Союзу. Така чиста Брежнівщина. Більш ніж впевнений, що може не прийти в року, як його оточення повезе на це. Його оточення повезе на чу в Новогорі. Чи Захід буде якось реагувати на цю промову, чи просто навіть немає змісту? Немає змісту, а там нема на що реагувати. Просто порожня, я думаю... Так, кажіть. Ви сказали про те, що Путін понизив цей так ядерний градус. Чи він насправді вже його повністю ховає, цей козир, і пробує щось нове шукати? Чи це тимчасова така штука? Ні, тимчасово. Я говорю, його ядерні погрози під по графіку вверх-вниз. Він качає цей графік і от зараз просто йде спад. Ну, візьміть, травень був пік, потім червень спав, а липень трималися, потім серпень вверх, вересень вверх. Діж так, серпень вверх, вересень вниз, жовтень знову вверх. Зараз кінець жовтня знову спадає. Тобто він грається цим, його найбільший страх, що люди перестануть вірити в ядерні погрози. Тому він зараз намагається трошки відкатати назад, щоб потім знову через певний час почати погрожувати. Плюс Україні кинуть цю історію з брудною ядерною бомбою, в яку, на превеликий жаль, і на західних політиків все ж таки повірило. Тому ось це була одна з його проблем. Зараз, я думаю, що він буде намагатися відкатати, привести в якесь нове русло. Ну і знову ж таки, це теж підготовка до саміту G20. Йому потрібно з чимось їхати і показувати, з чим він бореться. Да? Бо, наприклад, навіть Китаєм сказати, що він не може захватити в 20 разів меншу Україну, йому потрібно було виправдання. Ну от китайцю Сі Цзіньпіну, він буде розказувати, що там брудна бомба ядерна, тому йому там ускладнюється завдання. Але це смішно. Друге, я думаю, що це теж важливий момент, це те, що Путін саме як країна почав визнаватися терористом, Польща проголосувала от якраз таки в цей день на трубку сів. В Росії зараз відбувається, як на мене, на мій погляд, такі певні ігри престолів, шукання коаліції. Пригожин-Кадиров – це вже одна коаліція? Я думаю, що це нетипова спроба заробити грошей на війні, коли можна викинути частину оточення Путіна, яке не хоче бути токсичним, яке не хоче бути якраз таки путіністами, і от них хочуть позбутися. Але я не впевнений, що ця коаліція буде довго жити. Друге, я не впевнений, що ця коаліція професійна. Коли повар і недоучений Кадиров в школі намагається рулити російською армією, це говорить про те, що це стадо баранів на чолі з бараном. Да? Тобто в Росії завжди ж була історія, що на чолі з тигром, але ми дивимося на них, і там барани. І це стадо баранів, яким управляють барани. Тому вони програють. Я вчора спілкувався з нашими солдатами, які воюють на Бахмуті. Там 1 до 5, 1 до 6 втрати на нашу користь.
Тобто в 6 разів більше втрачає Росія, при тому, що частина цих солдатів, наприклад, піків і зеків вбивають якраз такі самі росіяни за те, що вони тікають з поля бою. Тому це вам кадировська армія, це вам якраз такі ось ці всі лобстерні ігри путінські, кухонні. Ну, от, якщо раніше політика була на кухні, то зараз вже твориться на кухні. Але зеки – це не військові. Вони намагаються продемонструвати нетиповий сигнал, але в той же час і поведінку, і менеджмент військовий. Але в той же час це неефективно. Ну, нехай буде більше таких. Нехай гризуться, щурі в банці давлять один одного, нам це стоїть на користь. Чи може бути такий варіант, що все-таки Шойгу замінять на Пригожина, ну, чи Кадирова, не знаю? На рахунок Шойгу і Кадирова, там історія така, що Шойгу хочуть замінити, Шойгу вже почав працювати проти медіа, що вони не висвітлювали поразки. Всі кидають списи Шойгу, зрозуміло, що на Путіна вони ще бояться. От, хоча не всі, дехто вже і проти Путіна точить, те, що Собчачка втекла, це говорить, що Рогозін Путіна вже не боїться. Якщо він племінницю, чи там хто вона, похресницю, вигнав з Росії, це говорить, що її хресного він вже не боїться. Путін для Рогозіна вже не хресний батько. Тому Собчачка бігла лошадь через кордон Білорусі на Литву, тому що її дядька вже ніхто не боїться. Ну і найголовніше, це те, що частина ще залишається зі страхом, тому кидають ці списи в Шойгу. Шойгу буде козлом відпущення цієї війни. Він буде це. І ще такий інсайт. Путіну вже його спецслужби, Патрушев поклав на стіл, це наші спецслужби говорять по великому секрету, що поклали папку програш, моделювання програшу. Що робити в разі програшу? До цього була папка швидка перемога, довга перемога і мирний договір. Зараз вже є папка програш. Тобто Путін готовий прийняти програш, він його моделює. Тобто, вже ці розмови, що зберегти обличчя, так як нас Макрон закликав і інші. Ні, вже лежить папка програш, вони готові його прийняти. Публічний програш Путіна, тобто промови Сі Цзіньпіна після того, як обрали його в чергове керівником, так Китаю, там, по суті, Росію не розглядають як великого гравця геополітичного? Ні. Росія в очах Китаю виглядається як тушонка. Просто яку в якийсь момент доведеться відкрити і з'їсти. Просто тупа консерва, яку треба буде випарашити, просто її час не настав. А для росіян, насправді, переобрання Сі Цзіньпіна виглядає як обрання справжнього генсека. От Путін ніколи не обирався красиво, і взагалі не обирався, да? А тут, типу, дві партії, 3000 членів піднімають руку. Ось там справжній комунізм, ось там справжній Радянський Союз, сильний, справжній Радянський Союз. І вони дивляться на Сі Цзіньпіна і кажуть, о, Путін не такий, Путін слабенький, Путін лисий. Да? Подивіться на Сі Цзіньпіна, сильний, мощна економіка, волосся хоча б на голові є. Путіна вже й волосся немає, розумієте? От, і вони дивляться і кажуть, блін, типу, ми хочемо Сі Цзіньпіна. І я вам скажу, що очікування частини електорату, щоб ними правив Сі Цзіньпін, збудеться. І дійсно, Китай зайде в Сибір. Китай поверне всі території, які Росія здобула після програшу Китаю під часових воєн. Вони, ці території, будуть повернуті. І Китай їх назад поверне в свою домівку, і там знову люди будуть говорити китайською. Що візуально, наприклад, прийняти корінні народи Сибіру, то вони більше схожі на китайців, ніж на московитів. Тому більш ніж впевнений, що Сі Цзіньпін зробить все можливе, щоб вони повернулися в рідну неньку, в Китай. І Маньчжурія, і всі решта територій, які прилягали до Росії, вони теж повернуться. Якщо це буде за часів Сі Цзіньпіна, я так розумію, що йде питання про десятиліття якесь? Ні, насправді ні. Дивіться, Радянський Союз постійно общіпував Китай, завжди забирав там селами, містами, цілими районами і областями. Mm-hmm. Так само Китай буде робити. Китай вже в оренді є на 50 років, частина території 50 тисяч гектарів. Тобто зараз це все, буде вирішуватися дуже швидко. Сибір, Республіка Сибір взагалі може утворитися дуже швидко. І це буде така кишенькова держава Сі Цзіньпіна. Вони будуть за 0 гривень, 0 копійок продавати Путіну газ, нафту, і вони будуть робити все можливе для того, щоб підігрувати Китаю, а не Москві.
вони колонізовані Москвою. Точно так же можуть повернутися до Китаю і напряму продавати і газ, і нафту, і заробляти гроші для себе, а не для Путіна, Лаврова, там чи решти цієї камарилії, яка захватила ці території. Я думаю, це може бути в перспективі навіть цього десятиріччя. Пане Микола, дуже дякую вам за розмову. Дякую за коментар. Дякую вам. До побачення. З політологом Миколою Давидюком говорили про те, що Навальний наговорив Путіна, також про найближчі перспективи Російської Федерації. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.